Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Чи завжди ми вміємо цінувати теплі родинні стосунки, що дають можливість у будь-яких негараздах почуватися захищеними? Нерідко саме складні життєві обставини стають причиною протилежною. І трапляється так, що віднайти тепло і турботу вдається лише за допомогою соціальних працівників. Тож сьогодні у громадській приймальні упродовж півгодини спілкуємося з директором Рівненського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Людмилою Талт та головним спеціалістом цього центру Маргаритою Тарасовою. Вітаю вас. Вітаю. Нагадаю нашим глядачам, що наша громадська приймальня працює у форматі прямого ефіру. Тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 230016 і ставити свої запитання до наших гостей. Пані Людмила, одним з напрямів роботи вашого центру є допомога сім'ям у таких тяжких життєвих обставинах. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, одним із основних напрямків нашого центру – це допомога сім'ям, які потрапили в складні життєві обставини і не можуть їх подолати самостійно. На сьогоднішній час у нас в центрі перебуває на обліку 365 таких сімей, в яких виховується 627 дітей. Ці сім'ї перебувають з наступних проблем. Це малозабезпеченість, інвалідність одного з членів сім'ї або дітей, складні стосунки сім'ї, насильство сім'ї, опікунські сім'ї і ті сім'ї, які ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Я хочу сказати про те, що в 2012 році в наш центр були введені посади фахівців соціальної роботи, 15 фахівців соціальної роботи. І це дало можливість в нашому місті більше охопити допомогою таких сімей і більше надавати їм допомоги і більше виявити таких сімей. Так, наприклад, фахівцями нашого центру в 2012 році було проведено 644 інспектування, виходи в сім'ї і виявлено 137 таких сімей. А ось за перше півріччя цього року вже було здійснено біля 400 візитів і виявлено 73 сім'ї, які потребують допомоги. Як правило, це ви шукаєте своїх клієнтів чи вони вас шукають? Як є різні джерела. Тобто інформація про дані сім'ї поступає до нас від громадян нашого міста, від небайдужих громадян нашого міста, які бачать про те, що в тій чи іншій родині відбувається насильство над дружиною чи до дітей, чи просто сім'я потрапила, дійсно потребує допомоги і не може вирішити самостійно проблеми. Інформація також до нас поступає від громадських організацій, на телефон, довіри, а також від Служби у справах дітей і інших установ нашого міста. Звичайно, громадяни нашого міста знають про те, що такий центр в нашому місті існує, і дуже багато є, звичайно, самозвернень. Приходять і говорять про те, що потребую тої чи іншої допомоги, і тоді підключаються наші фахівці і починають працювати із даною особою чи сім'єю. Зрозуміло. Ну, відомо, що у вашому центрі можна отримати юридичну, психологічну, соціально-педагогічну роботу. Як взагалі зорганізована ця робота? Це в одному закладі, чи географія ваших закладів широкою є по місту? Ну, я хочу сказати про те, що сім'ї, які перебувають у нас на обліку в центрі, проживають в усьому місті. І тому робота наших фахівців, нашого центру, які працюють із даними сім'ями, побудована наступному. Ми розділили наше місто на декілька районів, тобто на 4 великих райони, і дані фахівці працюють із цими сім'ями. Працівники центру виходять з сім'ю, вони тут же ж на місці надають і психологічні консультації, соціально-педагогічні, інформаційні. В нашому центрі можна отримати допомогу юриста, працює громадська приймальня з юридичних питань, працює щовівторка з 9 до 13 години і щоп'ятниці теж з 9 до 13. І аналогічно працює психологічна консультація, де уже фахівці призначають ті чи інші сім'ї конкретні години
і надають психологічну допомогу саме в центрі. Тобто будь-яка сім'я, будь-яка особа, яка потребує психологічної допомоги, юридичної, може звернутися до нас в центр і отримати безкоштовну допомогу. Ну, напевно, не кожна сім'я хоче визнавати, що їй потрібна допомога. Все ж таки вони стараються десь там справлятися своїми проблемами. Можливо, сусідам інакше виглядає картина, яка у них. Як приймають вас? Наскільки ви можете достукатися до цих людей і сповістити їм ту важливу інформацію, з якою прийшли? Ну, я хочу сказати про те, що взагалі, коли приходять фахівці сім'ї, коли приходимо ми, особисто я, ну, буває різне сприйняття. Але ми завжди приходимо і говоримо про те, що ми прийшли не здійснювати контроль, не перевіряти, що в сім'ї, а ми завжди говоримо таку фразу і говоримо сім'ям, що ми прийшли, що ми є та організація, яка хоче допомогти, яка хоче дізнатися, чи існують проблеми, і якщо існують, то яка потрібна допомога. І ви знаєте, я хочу сказати про те, що сім'ї йдуть на контакт з працівниками центру. Але, звичайно, є поодинокі випадки, коли до тої чи іншої особи чи сім'ї дуже важко достукатися. В основному це сім'ї, які перебувають у нас в центрі на обліку, це алкогольна наркотична залежність. І я хочу сказати, що саме ці сім'ї у нас такому під особливою увагою на контролі, і працівники нашого центру дуже часто здійснюють візити до таких сімей. Ну, для того, щоб допомогти їм поспілкуватися, допомогти вийти з цієї кризи. Ну і, звичайно, ми дуже турбуємося за долю тих дітей, які знаходяться в цих сім'ях. Зрозуміло. Наскільки мені відомо, ваш центр веде супровід прийомних сімей. Розкажіть, будь ласка, про те, ну і будинків сімейного типу. Наскільки тут ви опікуєтеся, в чому заключається зміст того вашого супроводу? В нашому місті створено 2 дитячих будинки сімейного типу і 5 прийомних сімей. 2 будинки, так? 2 будинки дитячого типу і 5 прийомних сімей, де на сьогоднішній день виховується 26 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. В 2013 році вже за 7 місяців ми створили вже і опікуємося 2 прийомними сім'ями, куди влаштовано 3 дитини-сироти та позбавлених батьківського піклування. Це велике досягнення. Ну, я хочу сказати, що підтримати Маргариту Олександрівну про те, що у нас налагоджена інформаційно-рекламна кампанія. Ми постійно, говоримо про те, що дітям краще перебувати в сім'ї, і тому люди знають про те, що саме в нашому центрі, до нас в центр можна звернутися, і саме ми є та первинна організація, де можна отримати допомогу, консультацію по створенню прийомної сім'ї, які документи необхідно зібрати і визначити. Про створення сім'ї ми будемо говорити. Скажіть, нерідко в таких от батьківських сім'ях діти ведуть себе, важко сказати, важко це описати. Як в прийомних сім'ях батьки справляються? Це чужі діти, чужа генетика? Наскільки вдалий є досвід цих сімей? Наш центр не тільки створює, але ще й опікується. Це називається здійснення соціального супроводження. Як тільки створюється прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу, закріпляється фахівець і одразу розпочинається робота з сім'єю. Тобто наше завдання щодо здійснення соціального супроводження в сім'ї, це, по-перше, налагодження морально-психологічного клімату в сім'ї і підтримка. Ми підтримуємо стосунки між батьками і дітьми і надаємо термінову допомогу, якщо приходимо в сім'ю і бачимо, що стосунки розладилися, чи ще потрібна якась допомога. Ну як це можна побачити? Вони ж ведуть себе, можуть бути акторами добрими. Ні. І це коли, важко. Коли приходиш в сім'ю, я особисто, коли приходжу в сім'ю, в мене, наприклад, в одному будинку 10 дітей, в другому 8 дітей. Я працюю з кожною дитиною окремо. Якщо це треба півгодини, будь ласка, півгодини. Якщо треба дитину вивести з кризового стану,
який вона потрапила, кризовий стан, що таке, прийшов в нову школу, прийшов в нову сім'ю, і потрібна адаптація до нових умов проживання. Підключається колектив школи, працюють наші школи прекрасно щодо адаптації, але тільки тоді, коли вже вони узнають про те, що у них буде така сім'я в школі. Вони долучаються і допомагають. І під час візиту надання в сім'ю, під час спілкування не тільки надається допомога дітям, а в першу чергу і батькам, тому що вони також адаптуються до приходу нової дитини в сім'ю, а ці діти потрапляють в сім'ї із кризових сімей. Дивіться, коли от є така якась кризова ситуація, от ви сказали, пішов в нову школу, коли сім'я долає це, вона згуртовується. Так. Ви ж все ж таки є сторонні люди для цієї сім'ї. Ми вже є члени сім'ї. Ви є члени сім'ї? За 10 років. За стільки років. Да, за 10 років наші батьки, наші діти нас радо зустрічають, і ми є членами сім'ї, розумієте? Для нас немає що ми працюємо з 8 години до 5, ні. Якщо батьки зателефонували, і є якась така криза, і треба терміново поспілкуватися з дитиною, ми встаємо і їдемо, і працюємо з тією дитиною, чи з батьком, чи з мамою, кому потрібна допомога. І на слідуючий день, якщо треба продовження цієї проблеми, ми займаємося нею. Нам дуже допомагає управління охорони здоров'я, управління освіти. За рекламу казала Людмила Гнатіна, всі засоби нашої масової інформації міста нам допомагають безкоштовно, і ми дуже дякуємо за співпрацю. Це наша співпраця з 2006 року. І я хочу сказати, що завдяки нашій рекламі в 2012 році до нас прийшло 22 кандидати щодо створення прийомних сімей ДБСТ і усиновлення. В цьому році вже прийшло 6. Я вам сказала, що останні дві сім'ї ми створили в 2013 році. Це велике надбання. Я думаю, що ми якраз впродовж розмови будемо за це говорити. Чи хотіла б до пані Людмили запитання? Наскільки ви оцінюєте високим фаховий рівень ваших спеціалістів? Ну, як взагалі можна потрапити на роботу? Чи це ви просто дивитесь добрий дядько чи тітка, і от ви запрошуєте до себе на посаду спеціаліста? І чи були такі моменти, коли навіть вам, фахівцям, не вдавалося справитися з якоюсь ситуацією? Ну, я хочу сказати, щоб потрапити на роботу до нас, це на посаду фахівця соціальної роботи, то потрібно мати відповідну освіту за спеціальністю соціальна робота, психологія, соціальний педагог, а також пройти курс навчання по програмі соціальна підтримка, підготовка спеціалістів по соціальному супроводу сімей в кризових ситуаціях, які в нас в місті організовує Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і отримати відповідний сертифікат. Значить, коли йшла підготовка, коли були введені посади фахівців соціальної роботи, ми дуже тісно співпрацювали з міським центром зайнятості, з вузами нашого міста. І я проводила особисту співбесіду. Ну, звичайно, в першу чергу надавалася перевага це тим молодим людям, бо в основному прийшли до нас молоді люди, які вже пройшли нашу школу волонтерів, працювали на телефоні довіри і мали досвід роботи. Ну, і крім того, що повинні мати фахівці, як кажуть, відповідну спеціальність, я хочу сказати, що саме наша робота потребує мати ще такі людські якості, це тобто як відповідальність, доброта, співчуття, терпіння і готовність допомогти тій чи іншій людині, яка дійсно потребує допомоги. Чи були випадки, коли не вдалося на своєму місцевому рівні вирішити якусь кризову ситуацію? Ну, взагалі такі випадки були, це саме в тих сім'ях, які стоять у нас на обліку, як алкогольна та наркотична залежність. Але я хочу сказати, що ми не залишаємо ці сім'ї, не даємо їм спокою, даємо невеличку перерву і далі здійснюємо візити в сім'ю, говоримо з батьками, пропонуємо їм відвідати групу анонімних алкоголіків за програмою «12 кроків», яка працює в нашому місці. Аналогічно пропонуємо лікування
і пропонуємо відвідати фахівців нашої служби соціально-профілактичної роботи. І все-таки подумати про те, що у них є діти, і що дітям, яких вони народили, краще виховуватися в сім'ї, ніж бути в інтернатному закладі, чи в прийомній сім'ї, чи так далі. Тобто ми проводимо роботу саме так в центрі. Зрозуміло. Я хочу лише нагадати для наших глядачів, що ми працюємо у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 230016. Пані Маргарита сказала, що все ж таки є серед рівнян люди, які хочуть створити прийомну сім'ю. Що потрібно для того, щоб створити прийомну сім'ю? Будинок дитячий будинок сімейного типу. Так, чи будинок сімейного типу, чи прийомну сім'ю. І в чому різниця їх? Треба мати велике серце, в першу чергу, щоб віддати і серце, і своє здоров'я тим дітям, тим кризовим дітям, не своїм дітям, чужим, які прийдуть в сім'ю, і щоб вони через деякий час стали своїми. В моїх сім'ях багато дітей, вже 10 років ми ними опікуємося, і коли їм настає відповідний вік, вони беруть прізвище своїх батьків, як подяку за те, що вони зробили для них. Коли людина до нас приходить на співбесіду, яку ми їм призначаємо, да, щодо створення дитячого будинку сімейного типу чи прийомної сім'ї, ми вже бачимо, на що здатна та людина. Бажання – це одне. Пакет документів, який вона буде збирати, да, ми їй допомагати – це інше. А як вона буде ставитися до тієї чужої дитини, яка прийде з великою кризою, буде поранена – це вже трошки інше. І ми вже говоримо про це. А потім відправляємо на навчання після збору пакету документів в Рівненський обласний центр соціальних служб для сім'ї та молоді на спеціальний тренінг, де поглиблено вчать батьків, як правильно працювати, тому що вони на роботі і працюють все-таки з такими кризовими дітьми, бо вони є зрозуміло, кризові. Добре серце, пакет документів, так. Це все зрозуміло. І матеріальна сторона. Матеріально наскільки ця людина повинна бути матеріально забезпечена, щоб могти утримувати дітей? В першу чергу вони повинні мати своє житло, це перше. Вони повинні принести довідку про те, що вони працюють хоча б за останні півроку. Тому що не використовувати дитячі гроші, бо за кожну дитину, відповідно віку, держава за постановою гроші ходять за дитиною, оплачують. І батьки, вихователі мають 2 прожиткових мінімуми, як зарплату, прийомні сім'ї – 1,5. Своєрідний заробіток да, є. Да, да. Тобто це допомога в першу Вона чергу на дітей. Для дітей. На дітей на використовується. Дітей. Батьки не використовують в своїх цілях. В нашому рівному нема батьків, які використовують гроші на себе. Зрозуміло. Статистика свідчить, що в останні роки особливо популярними серед нашого населення є все ж таки неповні сім'ї. Це данина моді? Це невміння знайти людину, з якою знайти порозуміння і розділити сімейне життя? Чи це щось інше, на вашу думку? Ви взагалі працюєте з неповними сім'ями? Так, звичайно, ми працюємо з неповними сім'ями. Тобто, особисто на мою думку, я не думаю, що це є данина моді. Я просто вважаю, що десь зменшилася знецінена інституція сім'ї, і в першу чергу я вважаю, що десь послабилася відповідальність тих людей, за які перебувають у шлюбі, за долю кожного, за особисто тої людини, з якою в шлюбі, і в першу чергу за тих дітей, які з'являються. Бо я думаю, завжди, ви знаєте, коли до нас приходять сім'ї, які перебувають в складних, тобто стосунки, коли вони між собою сваряться, не можуть поділити дітей і так далі, я завжди згадую Екзюпері, «Маленького принца». Я думаю, що якби всі частіше пам'ятали ту фразу, що ми несемо відповідальність за тих, кого приручаємо, то, можливо, в нас би було менше неповних сімей і менше би страждали би діти. Тому що діти дуже сильно страждають від того, що розлучаються батьки. Так, ми працюємо з такими сім'ями. Аналогічно сім'ї можуть
тобто або один із членів уже сім'ї, бути охоплені соціальним супроводом і отримувати соціальні послуги. А також у нас на обліку в центрі перебуває 28 сімей, які мають статус одиноких. Серед них є не тільки мами, і є і тати, яким ми допомагаємо. І на сьогоднішній день у нас в центрі перебуває під соціальним супроводом один тато, якому ми, тобто, допомагаємо фахівці у всіх тих проблемах, що він звертається. Відомо, що підрозділи вашої служби, вашого центру існують при пологових будинках. І там ви допомагаєте тим людям, які хочуть або мають такі наміри відмовитися від своєї дитини. Чи вдається вам це подолати? Чи багато взагалі таких випадків? Так, у нас в місті створено два консультативні пункти при пологових будинках. І дуже у нас хороша співпраця. Як тільки у нас поступає до нас сигнал про те, що є мама, яка має намір відмовитися від дитини, зразу же негайно виїжджають працівники нашого центру і починають працювати з такою мамою. Чому виясняти, чому вона хоче відмовитися від дитини, причини і так далі. І починаємо працювати над тим, щоб все-таки дитинка залишилася з мамою, а не в іншому місці. Так, наприклад, в цьому році у нас було 3 таких випадки, тобто 3 були мами, які хотіли відмовитися від дитини. Але дякуючи саме нашим фахівцям соціальної роботи, дякуючи їхній праці, я хочу сказати, що всі діти залишилися в сім'ї, тобто з мамами, і мами не відмовилися. Тобто різні причини, коли жінки відмовляються, це і неповнолітні студентки народжують. Напевно, якщо вже людина підійшла до того, то це вже десь не є нормально. Чи впродовж життя ви слідкуєте за тим, як в сім'ї далі продовжуються стосунки? Чи це вже не ваша історія? Ні, ви знаєте, ми, тобто ті, які мами залишаються в нашому місті, тому що в нас є мами, які приїжджають із інших областей, з інших районів. Звичайно, ми слідкуємо. Тобто ті мами, які в місті, ми далі продовжуємо роботу з ними і надаємо їм допомогу. А ті мами, які приїжджають або з іншої області, або з іншого району, ми аналогічно звертаємося до наших колег, відправляємо листи в службу справах дітей, аналогічно в центрі соціальної служби повідомляємо про те, що є така мама, і яка потребує допомоги. Тобто у нас налагоджена хороша співпраця з нашими колегами саме допомоги, цим мамам. Зрозуміло. Я хочу сказати, на превеликий жаль, є і були в нас минулі роки, як би ми з мамами не працювали, але були і відмови. Зрозуміло. Хотілося б, ми вже говоримо, ми анонсуємо, і цей ефір це також десь є реклама для вашого центру. Яким чином налагоджено зв'язок, на яким чином налагоджена співпраця з людьми? Як ще вас люди можуть знайти? Я хочу сказати, що до нас можна звертатися за телефонами 22 11 34, 22 14 82, це телефони центру. І взагалі всю інформацію про наш центр можна отримати на телефоні довіри 22 22 21. Взагалі по 109, якщо по довідці, ці телефони дають. Звичайно, по довідці ці телефони дають. І я хочу сказати про те, що на телефоні довіри, тобто ті люди, які не запам'ятали телефони і по довідці їх не знайшли чи не дотелефонувалися, тобто у нас є телефон довіри, працює щодня з 15 до 23 години і можна звернутися і отримати всі телефони, і взагалі отримати психологічну допомогу і інформаційну. Тобто служба телефон довіри в нашому місті і в нашому центрі – це є спосіб миттєвого реагування на кризову ситуацію кожного дозвонювача, який телефонує. Пані Маргарита, чи траплялося вам на телефони довіри зустрічати телефонні дзвінки, анонімні, можливо, дзвінки від ваших підопічних? Ні, ніколи. Вони звертаються тільки до мене.
І ми працюємо тільки, співпрацюємо особисто. Тобто особисто, да, є зв'язок. Особистий вони не бояться. Зв'язок. Ні, вони не бояться. Це наша сім'я, велика наша сім'я. Зрозуміло. Тоді буквально 2 хвилини. З якими найчастіше проблемами люди звертаються і наскільки реальною є така допомога від ваших фахівців? Значить, найчастіше люди до нас в центр звертаються із матеріальними проблемами, психологічними проблемами і з юридичними проблемами. Це тобто ті проблеми, які найбільше хвилюють. Складні стосунки в сім'ї, в сім'ях. Ну і, звичайно, є така проблема в нашій державі і в нашому місці – це насильство в сім'ї. Аналогічно з такими проблемами досить часто звертаються. Так, наприклад, в цьому році вже на телефон довіри було 6 звернень по насиллю в сім'ях, в наш центр – 4. Коли поступають подібні дзвінки, ми миттєво реагуємо, виїжджає спеціальна в нас комісія представників управління в справах сім'ї, молоді, спорту, служба в справах дітей, представники правоохоронних органів, і на місці вже вирішуємо, чи там є небезпека для дітей, чи для кого членів, чи просто є складні стосунки. Зрозуміло. Ну, я думаю, що якраз цей ефір буде можливістю тим, хто шукає порятунку, знайти той місточок до людей, які підкажуть, як діяти в ситуації, що склалася. Наразі я дякую вам за те, що знайшли час для нашої розмови, ну і проанонсували свою службу, яка допомагає людям. Для глядачів лише нагадаю, що сьогодні гостями громадської приймальні були директор Рівненського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Людмила Талт та головний спеціаліст цього центру Маргарита Тарасова. Дякую всім, хто був з нами. У суді працювала Оксана Савчук. Хай вам щастить! Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.